Також дуже часто цікавить і абітурієнтів, і їхніх батьків, власне, що пише в дипломі, в яку спеціальність отримує випускник. В дипломі бакалавра з освітньо-професійної програми, тут, грубо кажучи, міжнародних відносин, бакалавра пише бакалавр, фахівець із міжнародних відносин, відповідно магістр, магістр з міжнародних відносин, політолог, міжнародник і перекладач. Спеціальність країнознавства, бакалавр, фахівець із країнознавства, відповідно магістр з країнознавства, політолог, міжнародник і перекладач. І історія та археологія, бакалавр історії, історик, вчитель історії, магістр історії, історик, викладач історії.